Спокой. Так, власне, то конец. То само може записати будь-який лекаш, психіатра, же то конец бадань. І сон готовий діагноз. Параноїдальна схизофренія. І зараз люди, поляці нормальні, могом узупевні, чим порівнуєм з себе і тих нещасних хорих людей, которых забрала платформа обывательская в час, потребный для политических бурт, что автоматично сом есть сигналом для хорих психичных людей ищ там и демонстрировать своим хоробе. То один из характерологичных отзнаков той хоробе психичной. Таких людей треба лечить, але не стете такі вредні політиці з платформи обивательської використовують тих хорих людей, щоб по їх зданню вони забужали і решта сполученства польського, яке хоче замість схизофренії меч зреформований систем сендьовський, замість банди сендьів, яких спираємо так моцно. Та це хоже люди, нестети, обивателі Польщі. Заслужали вільце для польської демократії, непонеблажності. Пан маршалок Віктор Борисович здає ще не розуміть, ані вердикту виборців, ані поваги обласної ситуації. Od wielu miesięcy domagamy się od polskich polityków, zwłaszcza od parlamentarzystów opozycji, by stawali solidarnie z obywatelami tam, gdzie obywatelskie prawa są łamane. Na waszych grzbietach do cholery, nie na waszych mównicach. Nie gadamy o konstytucji. Konstytucja nas boli w grzbiet. Żadnych wieców tutaj. Mandat. Mój mandat będzie miał ten, kto stanie ze mną tam, wreszcie, po wielu miesiącach. A nie kto się będzie na naszym kurwa tle fotografował. Dosyć tego!